Половина Бердянська, що на Запоріжжі, залишилася без води через аварію на колекторі. Через це усі школи та дитячі садочки в центрі міста не працюють. До медичних закладів, так само як і городянам, питну і технічну воду за розкладом підвозять рятувальники та військові. Комунальники напередодні почали лагодити магістраль, але коли завершать, поки що невідомо. У неділю на каналізаційному колекторі стався вал у 4 місцях, труба замінити понад 150 метрів труби.